Олександр із синцями на обличчі та шкутильгаючи виходить до журналістів. Розкажете, що у вас тут сталося? Розкажу. 57-річний фермер з Кіровоградщини й досі не може оговтатись, каже дружина, почувається ще гірше. О 9-й вечора подружжя збиралась вечеряти, коли до будинку вдерлися двоє в масках. Олександра та Наталю зв'язали, кинули на підлогу та почали бити. І почалося. Утюг, ну, праска пекти, ну, сідниці. Потім бита сантиметрів 70. Оце з двох рук бив. Не то, що там порубав на, я звиняюсь, ноги, це все сині, сідниці сині, порубані. Потім ще пекли. А це що напряження, як він. Ток. Ну, током. Потім почав пальці ламати. Вимагали гроші. Кілька днів тому Олександр здав урожай соняшнику. Тож грабіжники, напевно, сподівались на кругленьку суму. Та в хаті було не більше 15 тисяч доларів. Наляканий до смерті чоловік усе віддав, але їх це не задовольнило. Требують ще долари. Він бере ту грілку, б'є по містах болючих оцих. А ще стріляв. Перестав до ноги пістолет, буду те ще стріляти. Ну, стрельнув він. Це передати не можна. Це дуже страшно, дуже страшно. Тортури закінчилися за 3 години. Прихопивши з собою мисливську зброю фермера, нападники втекли, залишивши своїх жертв зв'язаними. Доплигав до другої кімнати до жінки, а вона ноги витягла така і все тут. Побігла, пішла вона, зубами взяла ножика, та я розрізав її, а потім вона мене розрізала, руки, ноги. Та сіли на машину, поїхали до Кумів сюди. Уже від Кумів викликали поліцію, там почали розслідування, але в інтересах слідства жодних подробиць не розголошують. Так, дійсно підтверджуємо факт нападу на жителя Компанівської територіальної громади та нанесення йому та дружині тілесних ушкоджень і вимагання коштів. Сам цей статті передбачає позбавлення волі від 7 до 12 років з конфіскацією майна. У селі опитали сусідів, ніхто нічого не бачив. І хороші люди, і вона, і він хороші люди. Такі, що завжди йдуть на допомогу людям. Я не знаю, що тут трапилося. Всі люди страждають, всі люди бояться спати в хаті, виходять на вулицю бояться. Хіба це так можна, хіба у нас таке ще не було. Сам Олександр переконаний, грабіжники працювали за наводкою, але гроші додому чоловік не привіз. Ну, це була тільки наводка, це я 100% кажу. Я вам скажу чесно, це не люди. Молоді люди, вони молоді. Ну це не люди. Таким людям на світі не жити. Я вважаю, на землі не жити. Юлія Бабак, Артур Переханян, телевізійні новини CBN.